Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання, колишній військовослужбовець Збройних сил України, громадський діяч. Пане Бориславе, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Я традиційно наших глядачів закликаю до активності. Ми чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, на ваші питання під цим відео. Якщо не підписані на авторську YouTube-платформу Борислава Береза, зробіть це обов'язково. Так само щиро будемо вдячні за підписку на нашу YouTube-платформу. Пане Бориславе, хочу почати з новини, якими зараз рісніють всі інформаційні стрічки. Міністр оборони Умєров звільнив своїх 4 заступників. А ми пам'ятаємо, що, власне, у минулу неділю телеграм-канал «Джокер» взагалі повідомив про те, що хитається крісло під самим міністром оборони і навіть під главою української розвідки Кирилом Будановим. Скажіть, будь ласка, як розцінювати усі ці процеси? На порозі яких подій ми стоїмо? Ну, спочатку хочу привітати всіх наших глядачів з Днем захисників і захисниць України, тому що якщо б не вони, цього б ефіру б не було взагалі. Дякую кожному, хто боронить Україну за зброєю в руках. Дякую всім і вітаю всіх своїх друзів, побратимів, посестер, всіх тих, хто дає можливості Україні перемагати і дивитися в майбутнє. А з приводу того, що ви говорите, я можу дуже легко пояснити. Перше, по Умєровим нічого не хитається, це 100%. Більше того, його розглядають на іншу посаду, це правда, але не тому, що він якось не влаштовує Єрмака, а тому, що в них взагалі нема замін, а треба когось кудись призначати. І тому вони шукають варіанти. Далі, історія про те, що хочуть зняти Буданова, це історія, яка вже триває, і зараз вона підходить до фіналізації, ну, триває декілька місяців, і зараз вона підходить до фіналізації. Більше того, Умєров повідомив, що він забирає у ГУРа єдиного спецекспортера, який міг купувати зброю, снаряди, все інше, яким оперував раніше ГУРМО. І це ще раз підтверджує, що можливості керівника ГУРМО починають потужно обмежувати. Нагадаю, що нещодавно без погодження з ним, а по команді з Офісу Президента, Рустем Умєров звільнив 2 заступників Буданова. Про звільнення своїх заступників Буданов дізнався зі ЗМІ. Це теж багато про що говорить, про стосунки всередині команди Зеленського, про відношення і про коректність ведення справ. Тому тут нічого дивного немає. З Умєровим все буде так далі. Буданова дійсно будуть знімати. Також дуже швидко ми побачимо, як генпрокурор Костін змінить локацію з Києва на Гаагу. Але ні, він не буде відповідати. Він буде там або у дипломатичному відрядженні як посол, або він буде там як суддя у МУС, Міжнародний головний суд, кримінальний суд, тому нічого дивного. До речі, він дуже хоче давно вже змінити свою локацію, по багатьох причинах. І до родини поближче буде, і спокійніше. Тому тут все залишається як є, незабаром почуєте і побачите ці зміни. Я хотіла би повернутися до Буданова. Зняти, ну, або змістити людиною з посади легко. Питання, кого знайти на заміну. Наскільки ефективним буде головне управління розвідки при вже новому керманичі, якщо справді думки про те, щоб кудись змістити Буданова є. Тут які ваші роздуми з приводу цього, наскільки це може бути легкий процес? Тому що ми пам'ятаємо з вами, як довго знімали Резнікова. Ні, тут та ж сама історія, але питання не в тому, щоб знайти фахового спеціаліста, а питання в тому, щоб Єрмак хоче поставити ту людину, яка гарантовано буде його. Ну, щоб розуміти. І я коли запитував деякі злі язики в офісі, я кажу, ну дивіться, у мене до Буданова є претензії. Відверто, в нього дійсно там вистачає факапів, але при ньому також ГУР працює дуже ефективно. Ну, в нас взагалі дуже часто ми бачимо, як одночасно одною рукою щось якісь досягнення, а другою факапи роблять. Але до Буданова питання інше.
От ви його знімете, а ви впевнені, що все буде працювати як треба? Ви впевнені, що не втратиться ефективність? Ви впевнені, що фактично, замінивши Буданова, ви отримаєте бажаний результат? І тут мені людина каже, а що таке бажаний результат? Ти впевнений, що для них бажаний результат – це той самий, який бажаний для тебе? І я не впевнений. Тому ще раз кажу, заміни повністю буде на совісті Офісу Президента, а результат цих замін, ну що ж, відповідати будуть ті, хто ініціював Офіс Президента, Єрмак, Зеленський і його оточення. А це правда, що у керівника ГУРМО із Офісом Президента були розбіжності щодо того, проводити чи не проводити ось цю курську операцію? Що відомо вам про це? Про курську операцію, про курську офензиву Кирил Буданов дізнався також зі ЗМІ. Ну, щоб ви так розуміли. Ну, це так, це умовно, я кажу, але ще раз, ні, його не залучали, там питання, до речі, це про це дуже гарно написала західна преса, вони підтвердили ті інсайди, які були. Для Сирського це було рятування ситуації, тому що він розумів, що його от-от знімуть за ситуацію на Покровському напрямку, йому треба було змінити ситуацію на полі боя, якось поміняти полярність подій. Але він не хотів ділитися, скажімо так, лаврами переможця, якщо все вдалося. А говорилося про те, що, ну, скоріш за все, ситуація буде вдалою для України, тому що розвідка підтвердила, військова розвідка підтвердила інформацію, що захід буде не тільки швидким, але й ефективним. Так от, так, від цього відмовились, хоча спочатку, колись планувалося, що саме ГУРМО своїми силами буде робити цю операцію, це буде рейд, буде залучений Легіон Свободи Росії, буде залучений, Сибірський легіон, будуть залучені спецпідрозділи ГУРМО, і це буде трохи інакша операція, але вирішили так, як є. Більше того, в Офісі Президента не дуже подобається, що Буданов дає багато інтерв'ю. До речі, якщо чесно, то Буданов дав інтерв'ю за цей період більше, ніж керівники всіх розвідок світу років за 10. Ну, тому що це теж багато про що говорить. І в Офісі Президента не дуже подобається те, що у Буданова є і власний рейтинг, і власна популярність, і те, що вони не падають, на відміну від президентського рейтингу і президентської популярності. Там не люблять тих, у кого любить народ. Пане Бориславе, а може це така загальна зараз світова тенденція, коли очільники розвиток дають інтерв'ю? Не так часто, до останнього часу Вільям Бернс давав інтерв'ю. Більше того, ось останній цей спільний захід, який він провів із главою британської розвідки МІ-6 Річардом Муром. До речі, Річард Мур так само до останнього часу, ну, не було багато його якогось інтерв'ю чи коментарів. Перше, такий захід був вперше за багато-багато років, десятків років, раніше такого не було. Більше 70 років, так, десь там рахували. Десятки років, це такого не було взагалі. Це, ну, щоб ви розуміли, для світової розвідки це подія, рівно якої немає, саме от така спільна прес-конференція, спільне спілкування. Друге, дійсно не дають коментарів, не дають таких великих інтерв'ю. Є маленькі коментарі, які дають. Чому? Тому що представники, керівники розвідки завжди знаходяться поза фокусом ЗМІ. Так прийнято, так визначено, так більш ефективніше. Є спікери, які, якщо це службі потрібно, вони виходять і говорять. Наприклад, історія з ізраїльськими пейджерами. Пам'ятаєте цю історію, коли в Лівані були, почали вибухати пейджери, радіостанції? Потім стало відомо, що операцію вели 15 років, для цього була велика зроблена робота проведена, все інше. Але ви сьогодні хоч від когось з ізраїльської розвідки чули, що це ми? Оце ми зробили? Ні, такого немає. Більше того, ізраїльська розвідка не коментує це. Вона Мосад ніколи взагалі не коментував свої спецоперації доти, доки вже час не сплив. Хто не коментував?
Мосад, я маю на увазі. Я не про це кажу, я кажу про те, що є модель поведінки, яка допомагає не лише ефективності, але й легендаризації структури. Тому я от вважаю, що дійсно забагато інтерв'ю роздавав пан Буданов. Це я особисто вважаю, але ще раз. Я розумію, я дуже непогано розуміюся на інформаційних питаннях і розумію, що йому такі поради давали. І це така можливість захищатися одночасно від інтриг з боку Офісу Президента. А те, що там інтриги проти нього, проти всіх, навіть проти Сирського, інтриги ми бачимо. І постійно атакуючи по команді з Офісу Мар'яна Безугла, наприклад, того ж самого Сирського, ти ж розумієте, що це технологія? Тому нічого дивного. Це, до речі, ще раз показує, що війна війною, а інтриги на Банковій не забувають. Бо для них перемога на виборах більш важлива, ніж перемога у війні. Зараз про вибори детальніше поговоримо. Знаєте, вчора з'явилася інформація, поширила її нардепка Оксана Савчук, цитата, 20 вересня видана постанова Центральної виборчої комісії, яка каже, що Центральна виборча комісія має зараз упорядкувати виборчі дільниці. Разом із тим, пані Савчук говорить про те, що, звичайно, під час повномасштабної війни, коли Росія бомбардує наші цивільні міста, вбиває українців, руйнує житлові будинки, не варто проводити вибори, але держава може швидко підготуватися до виборів після завершення воєнного стану. І, мовляв, ось ця постанова ЦВК, вона якраз із цим пов'язана. Дехто побачив в цьому підпільну роботу, яка вже ведеться щодо виборів, вже готуються повним ходом. Що ви скажете з приводу ось цієї новини, тому що вона розлетілася вчора з різними коментарями по всіх мережах, яких тільки можливо. Рівень компетентності українських депутатів 9-го скликання бажається бачити більш кращим, але бачимо те, що є. Перше, після великої кількості перейменувань міст, селищ, вулиць, це логічний крок від ЦВК. І це логічний крок після відновлення щомісячного поновлення баз даних. Тому що так, треба ж хоч було запитати у ЦВК про це, чомусь мені було на ліньки, і я спокійно дізнався, що після відновлення щомісячного поновлення баз даних Державного реєстру виборців, вирішили таке робити. І це правильно, тому що таке робилося і раніше, постійно. Це рутинна робота. Плюс багато ж чого треба ще робити. Але треба зрозуміти, що самого реєстра виборців немає зараз в повному обсязі. Ну, тому що як, наприклад, провести перевірку виборців на Харківщині? Як провести перевірку виборців в інших містах? Тому ще раз кажу, це немає, оця от історія з постановою, до речі, вона, якщо не помиляюсь, від 20 вересня, чому тільки зараз розлетілося, я не знаю, але... Дала інтерв'ю нардепка в ефірі одного із телеканалів. Тому так, нас люблять вони давати інтерв'ю, це я не сперечаюся, але ще раз кажу. Скажемо так, вона помилилась. Я дуже м'яко кажу, вона помилилась. Але для того, щоб не помилятися, вона може спокійно дізнатися, прокомунікувавши з ЦВК, що я і зробив 20 вересня. Більше того, також можна прокомунікувати з іншими людьми, тоді ви дізнаєте, що це за процеси. Це перше. Друге. А дійсно в офісі йдуть підготовчі процеси до виборів, але ця постанова ніяк не має відношення до процесів виборів загалом. Ну, тобто це рутина, але офіс займається справді підготовкою для того, щоб провести. Що буде головними сигналами про те, що вибори на носі? Перше, заміна ЦВК. Тому що це ЦВК не влаштовує Зеленського, і він хоче поміняти його на 100% лояльне. Я таке вже бачив за часів Януковича. Тоді було те ж саме. Історія зараз повторюється, але тоді вона була як трагедія, а зараз як фарс. Далі, ми побачимо формування реєстра виборців. Без нього провести вибори неможливо. А реєстр все, що в такому стані, що використовувати його неможливо теж. І це питання до фізичних носителів. Друге. Третє. Ми побачимо активну роботу з прогріва суспільства на перспективу десь за 3 місяці. Цього теж не відбувається. Тому до виборів готуються, підтягують людей, підтягують ресурс, працюють в цьому напрямку, але
ще раз хочу сказати, що всі зрозуміли, що вибори поки неможливі. Хоча для того, щоб змінити ситуацію, треба просто внести правки в закон про вибори. Але ну, це не робиться зараз. І наскільки мені відомо, голосів Верховної Ради у Офісу Президента для цього немає. Хоча вони дуже хочуть це протягнути до Нового року. Пане Бориславе, хочу повернутися знову до політиків і до фронту, ось у якому ключі. Те, що відбувається зараз навколо Вугледару, чи є наслідком дій певних політиків? В ефірі нашої YouTube-платформи голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко, він так досить обережно сказав про те, що якби політики не лізли у військові справи, то багато життів наших хлопців були б збережені. Вийшов матеріал на «Дзеркало тижня», я бачила, що в своєму телеграм-каналі «Березовий сік» ви так само його репостнули, де фактично військовослужбовці 72-ї бригади, яка якраз і захищає Вугледар, вони напряму звинувачують нардепку Безуглу, що якраз через її дії було втрачено ключові позиції довкола міста. Ось ці нападки на Сирського, про які ви вже згадали, історія з Вугледаром, вона прямо пов'язана чи ні? Так. Я вам більше скажу. Вугледар можна було б тримати по багатьох причинах, але, ну, по-перше, там є проблеми дійсно з ротаціями, є великі проблеми з особовим складом, і є проблеми з БК. Так от, якщо б вирішили всі три проблеми, то все було б гаразд. Але проблему з особовим складом, поповненням вирішити не можна, бо завдяки потужним і незламним діям найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Ярмака, а саме Володимира Зеленського, завалена мобілізація. Завалена системно і виправляти її не хочуть. Більше того, хочу нагадати, що коли Валерій Федорович Залужний на посаді головкома пропонував Зеленському мобілізувати 450 тисяч, він пропонував не лише мобілізувати, а навчати їх від півроку до року. Зеленський тоді що сказав? Що він не бачить аргументи на користь такої мобілізації. Він хотів зіграти такого батько нації, що бачите, от погані військові хочуть вас мобілізувати, а я не даю вас мобілізувати. А зараз ми відступаємо, тому що нам нема ким поповнювати війська. Якщо в жовтні минулого року були мобілізовані б військові, то вони вже були б готові. Рік пройшов. Але Зеленський ж не бачить. Ну, і як може бачити людина, яка 4 рази відмовилася брати повістку і взагалі не служила. Але мудрий український народ надав повноваження стати Зеленським верховним головнокомандуючим, завдяки діям якого ми бачимо зараз наслідки. Це перше. Друге. Проблеми з БК – це проблеми постійні, і вони, на жаль, не вирішуються. У мене вчора був ефір на каналі з Даною Яровою, і вона відверто каже, що велику кількість мін, снарядів, які повинне Міністерство оборони було постачати в Збройні Сили, вони зможуть поставити зараз, на сьогодні, от на сьогодні, на жовтень місяць. Так от вони повинні були поставити ще там місяць тому, але поставлять у наступному році. Переконтрактовано наступний рік. Я запитую, як хлопцям, дівчатам тримати позиції? Без снарядів, значить, ну така ситуація. Це показує про те, що і тут провал, 5-6 успішних менеджерів докерувалися. Але саме прорив відбувся тоді, коли росіяни в публічному просторі дізналися про те, що проводиться виведення 72-ї бригади з Вугледара. До речі, виведення тоді не проводилось. Більше того, я зі своїми побратимами зізвонювався, вони кажуть, яке виведення? Тут, по-перше, і вивезти не можна, а по-друге, а якщо ми виведемо, хто тримати позицію буде? Хто? Необстріляні хлопці і дівчата? Їх треба заводити поки, і їх треба пристрілювати, щоб вони розуміли. Тобто, щоб вони пристрілялися, щоб вони зрозуміли, де їх зона відповідальності, щоб вони вивчили свою вогневу смугу, щоб вони зрозуміли, куди вони потрапили. Просто кинути людину необстріляну не можна. Це гарантована втрата і позиції, і особового складу. Тому, так дійсно, після того, як з'явився допис народної депутатки України, говорячи голови Офісу Президента Мар'яни Безуглої про вивод 72-ї бригади з Вугледара, менше як за добу після цього, після допису Безуглої, кинула на цей напрямок кілька разів більше сил, ніж доти. І ротація, яка планувалася, була взагалі зірвана через медійний розголос. І це призвело майже до повної втрати оборонних споруд
на сході від Водяного, і більше того, там дійсно проблеми. І росіяни, коли дізналися, вони, розумієте, це ж підказка. Безугла каже, там от таке відбувається. Ті туди зразу дрони, розвідку, розвідка каже, правда. Безугла каже, правда, там починається ротація. Або ще щось, або треба тиснути. І після цього ворог кидає значно більше сили, а нам нема чим відповісти. Нагадаю, мобілізація зірвана Зеленським. І зараз ми бачимо ситуацію, як завдяки діям політиків і безглуздим, безуглим заявам, ми дійсно отримуємо проблеми на фронті. Але хочу звернути увагу ще на дещо. Сьогодні жоден з вас не бачить, щоб цим питанням займалася Служба безпеки України, тому що вона керується з Офісу Президента, а там всім задоволений тим, що робить Безугла. Бо Безугла нічого не робить без дозволу і команди. І дописи, яка вона викладає, це ж не вона пише, ми ж всі це розуміємо. Це пишуть фахові експерти, їй дають і вона викладає. Тож, те, що ми бачимо зараз, це наслідки дійсно політичних ігрищ навколо фронту. І це заважає нашій перемозі. І коли я казав, що на Банковій хочуть перемогти на виборах більше, ніж перемогти у війні, це не припущення. Це факти, які ми бачимо сьогодні. Пане Бориславе, я от зараз відкрила Фейсбук-сторінку Мар'яни Безуглої. 20 годин тому з'явився знову пост, який починається словами, як Сирський знищує IT-сферу і блокує її розвиток у силах оборони та безпеки України, а міністр оборони знову самоусунувся. Там такий дуже лезний пост. Ці нападки на Сирського, от, власне, ми з цього починали. Яку головну мету зараз мають? Дивіться, по-перше, це завдяки Сирському маркирують всіх військових і особисто військове керівництво. Що буде далі? Ви бачите, ми відступаємо на Покровському напрямку. Є проблеми біля Курахова, ми це бачимо теж. Величезні проблеми в напрямках інших, але кого будуть звинувачувати в офісі? Військових. Вони будуть казати, величайший політичний лідер робив все можливе і неможливе, і тільки військовий, на яких вказувала Мар'яна Безугла, а Безугла постійно, як мантру, це повторює, ви ж знаєте, що якщо 100 разів людям сказати, що там щось відбувається, то частина людей в це повірить і почне її слухати. Ну, ви ж пам'ятаєте, що велика кількість людей вірила, що буде кінець епохи бідності. Справді, вірила, що буде кінець епохи брехні, і велика частина вчителів вірили, що будуть отримувати 4 тисячі доларів на місяць, бо їм Зеленський це обіцяв і його оточення. А коли вони включили мозок і зрозуміли, що нічого не сталося, тому що це було неможливо, то з'ясувалося, що їх пошили в дурнях. Але це вже згодом. Тому зараз будуть шукати, зараз фактично формують оцю базу для того, щоб звинуватити потім військових саме, в тому, що вони винні у тому, що ми ще не п'ємо каву в Криму на набережній. А буду казати, Зеленський робив все можливе. Єрмак взагалі там дива робив, там з гранатометом разом з Татаровим вбивав чеченців. Буде нова легенда. А от військові погані. Вони не виконували накази, вони погано проводили ротації, вони все робили погано. І про це пише Мар'яна Безугла, яка не має військової освіти, нема досвіду, але її дописи дуже фахові. Тому хочу пояснити, що те, що ви бачите, це підготовка до виборів, на яких є великий запит на військових, і на яких будуть фактично мазати багном всіх військових для того, щоб Офіс протягнув своїх кандидатів, як в президентських виборах, так і в парламентських. Але ж є соціологія, яка показує найвищий рівень довіри суспільства якраз зараз до військових. І от як це корелюється з тим, що ви говорите, очевидь, є якісь ці внутрішні, та якась закрита соціологія, яка навіть більше показує. Ні. Ще раз кажу, саме для того, щоб зупинити довіру до військових, саме для того, щоб потім, коли суспільство запитає Банкові, ви ж обіцяли перемогу, ви ж обіцяли нам це, ви це не виконали. Зараз готується підґрунтя для наступних звинувачень. Це перше. Друге.
Саме зараз, через те, що довіра до військових високих, а до влади значно менше, це владу дратує, і вона намагається такими маніпулятивними технологіями збити цей рейтинг. Все, більше нічого немає. Пане Варшава, я перепрошую, що перебуваю. Історія з Залужним не повториться, коли нападки на нього вони ще більше збільшували рівень довіри до Збройних сил, безпосередньо до головнокомандувача Збройними силами України. Дай Боже, я вам більше скажу. Останні соцопитування, які в минулий понеділок були на Банковій, це закрите соцопитування, показує, що якщо Залужний приймає участь у президентських виборах, він не тільки виграє, він розгромлює діючого президента, і це довело до сказу Зеленського, йому це дуже не сподобалося. Ще одне питання стосовно далекобійної зброї і дозволу бити західною далекобійною зброєю вглиб території Росії. В Держдепі США говорять про те, що Україна може бити вглиб Росії своєю зброєю, їй не потрібен дозвіл. На уточнююче запитання, чому США все ж таки не знімають обмеження на далекобійні удари вглиб Росії американським озброєнням, речник Держдепу зазначив, що Сполучені Штати розглядають усі можливості, всю тактику та всю підтримку, яку надають Україні в цілому. І коли затверджують будь-яку нову систему озброєння чи будь-яку нову тактику, дивляться, як це вплине на все поле бою і стратегію України. У мене от довжелезний текст, але в мене питання все ж таки в розрізі ось тих останніх ядерних погроз Путіна. Все ж таки Сполучені Штати на них реагують чи ні? І ось цю заяву Держдепа як трактувати, в якому ключі? Перше. Сполучені Штати на заяви Путіна реагують, тому що вважають, що загроза реальна. А ця мантра Салівана про ескалацію дійсно вже нав'язла в мізках всіх, хто знаходиться в Білому домі. Але оця заява саме від Білого дому ніяк не пов'язана з ядерним шантажем Путіна. Тут інше. До 5 листопада позиція Держдепу, позиція президента Байдена, позиція Демократичної партії буде саме такою. Не надавати дозвіл до 5 листопада, поки не закінчаться вибори. Чому? Тому що закінчення виборів дасть можливість вже приймати рішення, які можуть впливати на підтримку електорату. Не впливати, але вже проголосовано все буде. А зараз Байдена бояться зробити якийсь крок або рух, який може нашкодити Камалі Харріс, і який може забрати в неї якісь голоси, або навпаки переконати частину виборців, які ще не визначились, голосувати за Трампа. Ну, наприклад, дає можливість бити далекобійною зброєю Україні, навіть ракети дають, ми б'ємо, а Путін публічно дає ракети хусітам, які топлять американський корабель з американськими громадянами. Я ще раз кажу, це взагалі дуже така реальна ситуація. Після цього виходить, наприклад, Трамп і каже, бачите, от що робить необачні дії. І ви бачите, вони прийняли рішення, які призвели до проблем. Якщо будете голосувати за мене, таких проблем не буде. І для середньостатистичного американця це аргумент. Тому ніхто не буде робити різких кроків, які можуть послабити свою позицію або посилити позицію опонента. До речі, те ж саме і у республіканців, які теж дуже обережно граються і з обіцянками, і з заявами. Ви ж бачили, навіть Трамп спочатку робить одну заяву, потім вони отримують зріз соцопитування і показує, що запит на інше. Він кардинально змінює позицію саме в цьому. Завдання сьогодні двох кандидатів – сподобатись своїм виборцям, переконати невизначившихся виборців і не відштовхнути від себе тих, хто визначився, але ще коливається. Все дуже просто. До 5 листопада просити про право бити американською зброєю американців – це навіть не дурня, це невігластво, некомпетентність і рівень політичної обізнаності Офісу Президента. Після 5 листопада все може змінитися, але знову не зразу. І останнє, що я цьому хочу сказати, що нам дійсно ніхто не забороняє бити своєю зброєю. І арсенали, які злітають на повітря, це доводить російські арсенали, це доводиться
ну, ідеально. Ми можемо бити своєю зброєю, але якщо б хтось в 21-му році і 20-му році не розповідав про те, що гроші потрібні на дороги, а не на армію, і не заморожував і не саботував би ракетну програму, то в нас були б зараз ракети, які б могли бити. А так у нас є асфальт, який, на жаль, не долітає до потрібних нам цілей. Асфальт є, ракет немає. І хочу нагадати, що велике крадівництво відбувалося по всій країні, всюди на жовтому фоні було написано «За підтримкою президента України». Ми завжди за все платимо. Завжди. Досвідом, можливостями, грошима, здоров'ям, інколи життям. За помилки. От помилка, яка була тоді зроблена, сьогодні нам відбивається значно помітніше, ніж тоді всі розуміли. Але, ще раз, наша зброя ми можемо використовувати самостійно, як хочемо. Ніхто нам не забороняє. Треба займатися розвитком виробництва власної зброї. Пане Бориславе, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії своїми роздумами ділитися. Дуже це цінуємо. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую. Все буде Україна. Обов'язково.